Слава Україні! Тішимося, що сьогодні слава Налиснику, слава незламному Налиснику, де ми з товариством на майстерці робили неймовірно смачні, неймовірно класні, неймовірно древні, а головне незламні Налисники. Хлопці, ви їх теж отримаєте, ми вам обов'язково їх передамо. Українська кухня, понад усе, найсмачніша в світі. Надзвичайно класний налисник з панату. Налисники були надзвичайно смачні. У нас в Україні дуже хороші українські страви. Дякуємо. Дякую пані Юлі і пані Олі за такі смачні налисники. І солодкі дуже смачні, і солені. Дякую, до зустрічі. Попросіться вступитися. Ходіть, ходіть, говорите, ходіть. Я буду коло камери, би ви не крутили головою. Юля, ходи сюди. Щиро вам дякуємо за вашу майстерку. Налисники були дуже смачні, особливо зелені. Юля. Зелені? Зелені. Дякую за можливість, що сьогодні знову ми згадали нашу стародавню кухню, і ми можемо про це говорити, і нам потрібно про це говорити. Слава Україні! Наступні, чекаємо. Було дуже смачно, дякуємо дуже за майстерку. І налисники були найсмачніші. І перший раз в житті куштувала шпинату. Браво! Було дуже смачно. Круто! Наступні! Чекаємо відгуків. Є журнал письмовий, а в нас усний. Журнал відгуків. Поділіться враженнями, це ж важливо. Дякуємо за запрошення на майстерку. Було дуже смачно, особливо зелені налисники шпинатом. Круто! Круто! Панство, наступний хто каже? Пані Світлано? Чи пані Наталі? Я хочу дуже подякувати пані Олі, пані Юлі за такі смачні приготування налисників. Ми кожна готували, але з такою любов'ю, як ви приготували, дійсно, шпинатом суперові налисники. Дуже дякуємо, чекаємо на нові зустрічі. Обов'язково. Найкраще, дякую за майстерку і найкращі налисники в нас в стрію. Дякую за увагу. Хто йде наступний? Наші друзі, Донецький обласний краєзнавчий музей. Ми чекаємо. Просимо. Хочу на голос. Хочу подякувати за можливість скуштувати такі надзвичайно смачні, надзвичайно класні налисники. І хочу сказати, що стрійські налисники, мабуть, самі кращі в Україні. Дякуємо. Дякуємо, Ігор. Сьогодні був не тільки надзвичайно цікавий захід, але неймовірно смачний. Дякуємо. Дякуємо. Хто ще не говорив? Наша молодь, ви не говорили. Таня? Настя. Дівчата, швиденько, бо працює камера. Зоряна? Були неймовірні налисники смачні, неймовірно приготовлено і неймовірно подано. Супер. Кльово, класно. Чекаємо молодь. Чекаємо молодь. Саша каже. Як я люблю такі заходи. Дуже смачно. Супер. Запрошуйте. Ми моті налисники вже другий рік, але кожного разу як вперше. Дуже смачно. Дівчата. Дівчата. Було дуже смачно, і солені, і солодкі налисники, ми в заході. Бомба. Дякуємо всім, дякуємо за приготування, дякуємо за спільну участь і дякуємо незламному налиснику.